Доброго дня. Відповідаючи на ваше запитання, потрібно врахувати зміни до наказу 402 наказом 490-го, а саме стаття 5, де вказано про ознаки ВІЛ, про його безсимптомне носійство або інші ознаки цієї хвороби. Якщо у вас ВІЛ 3-4 стадії, тоді ви не підлягаєте призову на військову службу. Якщо ВІЛ 2-3 стадії або безсимптомне носійство, вас можуть визнати обмежено придатним або придатним до проходження військової служби. Для більш доброго дня. Відповідаючи на ваше запитання, потрібно врахувати положення статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме там дійсно вказано, що всі громадяни України призовного віку, у яких є дружина, перша, друга група інвалідності, мають право на відстрочку. Але цю відстрочку потрібно оформити належним чином. До ТЦК подається заява про надання вам відстрочки за цією підставою. До заяви додаються документи, а саме копія пенсійного посвідчення вашої дружини, копія вашого свідоцтва про шлюб, ваші копії паспорту коду, свідоцтва та посвідчення завіряються нотаріально належним чином. Та ТЦК протягом 30 днів розглядає вашу заяву та приймає рішення про надання вам відстрочки. Доброго дня. З приводу висновку МСЕК та ВЛК, це є зовсім різні комісії за своїм статусом. І якщо в людини є інвалідність, офіційно визнана перша, друга, третя група, то людина не проходить ВЛК та не підлягає призову. І крапка. Всі інші питання можуть вирішуватися в судовому порядку з приводу неправомірності дій працівників ТЦК в усіх інших випадках, так як багато працівників ТЦК зараз неправильно застосовують чинне законодавство України з приводу відстрочки та звільнення від проходження військової служби стосовно інвалідів. Вітаю вас, шановні мої підписники. Мова сьогодні піде про строки надання відстрочки, які надаються ТЦК для різних осіб, органів, підприємств державних та інших. Перше. Працівники органів державної виконавчої влади всіх рівнів та органів місцевого самоврядування заброньовані на весь період воєнного стану разом з працівниками поліції та іншими структурами та державними органами. Працівники підприємств критичної інфраструктури можуть бронюватися на період виконання ними мобілізаційного завдання та поставку робіт, товарів та послуг для Міністерства оборони України. Ці строки визначені. Для студентів, які навчаються кожен рік, до жовтня місяця подається довідка з вищого навчального закладу. По догляду за особами або на весь період, коли особа потребує догляду за нею, або на півроку або рік з перекомісією в залежності від стану здоров'я особи, яка потребує догляду. І відсрочка багатодітним батькам надається до досягнення повноліття, тобто 18 років, самою найстаршою дитиною. Доброго дня. Відповідаючи на ваше запитання, потрібно врахувати те, що так дійсно ваш чоловік знаходиться визнаний безвісти пропавшим, відсутнім, так? І агрофірма має право не виплачувати належні йому кошти, так як ця людина фізично їх отримати не має змоги, невідомо його місце перебування. Тому що з цього випливає? Вам потрібно повністю через суд оформити права цього чоловіка на вас, щоб ви могли отримувати належні вам кошти або ренту з агрофірми, так як ви є законним спадкоємцем свого чоловіка. Для більш... Доброго дня. Надаю відповідь на ваше запитання. Всі громадяни України згідно закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію зобов'язані проходити ВЛК. Тому рішення щодо того, щоб військовозобов'язаний чоловік пройшов комісію, є правомірним. Вітаю вас, шановні мої підписники. В новий законопроект, який наразі обговорюється в уряді, планується, зокрема, внести такі зміни. Надання відсрочки особам з першої, другої, третьої групи інвалідності, коли є в дружини перша, друга, третя група інвалідності, або в батьків військовозобов'язаного, або в дружини батьків військовозобов'язаного. Доброго дня, радий всіх вітати. На сьогоднішній день є дуже гострою та актуальною темою мобілізація населення для проходження військової служби, і також не менш актуальною є тема відсрочки від проходження військової служби, яку потрібно отримати офіційно в органах ТЦК, написати заяву та додати до неї відповідні документи. Це потрібно для виїзду за кордон, для того, щоб вам не вручали повістки на блокпостах лишній раз, так? І так, щоб ви мали змогу офіційно нормально працювати. І за наявності підстав відсрочку бажано отримати в органах ТЦК. Вітаю вас, шановні мої підписники. Якщо військовослужбовець або військовозобов'язаний не згоден з висновком ВЛК або висновок не відповідає реальному стану здоров'я військовозобов'язаного або військовослужбовця, він має право його оскаржити в досудовому або судовому порядку. Перший механізм визначається як подання скарги до вищестоящої
комісії до вищестоящої ВЛК, це буде обласна або центральна ВЛК. Якщо не буде результату, то тоді є другий механізм подачі позовної заяви та скарги до суду в порядку адміністративного провадження. Вітаю вас, шановні мої підписники. Чи будуть діяти банківські обмеження для ухилянтів, зокрема з приводу розпорядження певними сумами грошових коштів або для видачі споживчих кредитів? Повідомляю, що працівникам ТЦК не надані повноваження щодо стягнення грошових коштів або обмеження користування банківськими рахунками, або забороною на їх користування. Це все віднесено до компетенції судової влади та органів Державної виконавчої служби або приватних виконавців. Тому дані обмеження поки що діяти не будуть, а механізм, можливо, буде в дальнішому розроблений. Для більш детальної консультації та інформації, шановні мої підписники, від 16 січня 2024 року набрала чинності постанова Кабінету міністрів номер 47 про бронювання працівників оборонно-промислового комплексу. Відтепер всі військовозобов'язані працівники підприємств, установ, організацій, які визначені Міністерством з питань стратегічних галузей промисловості як стратегічно важливим для оборони України, будуть бронюватися в незалежності від їхньої кількості, спеціальних знань та дефіцитних військових спеціальностей. Вітаю вас, шановні мої підписники. Міністерство оборони України було внесено до списку органів викривачів по корупції. За корупційними зловживаннями повідомити про це можливо за телефоном гарячої лінії, який буде знаходитися в описі цього відео, а також на сайті відомства. Для більш деталей, шановні мої підписники, Верховною Радою проголосовано за проект 10062, яким передбачено ведення електронного реєстру військовозобов'язаних та військовослужбовців, а також спрощена система отримання статусу УБД. Уже тепер військовослужбовцям не потрібно оббивати пороги та заносити цілу купу документів, так як буде відбуватися ефективний документообіг між військовими реєстрами, а також даним законопроектом заплановано створення електронного кабінету захисника України, в якому буде вся актуальна інформація про військовозобов'язаних від 18 до 60 років. Вітаю вас, шановні мої підписники. Так як зараз є актуальним питання, яке пов'язане з відстрочкою з військової служби, мною розроблено покрокову інструкцію, як саме отримати відстрочку в ТЦК для виїзду за кордон та інші види відстрочки. Вітаю вас, шановні мої підписники. Державна служба зайнятості почала співпрацю з Міністерством оборони України та з сайтом робота.ua, де будуть розміщені вакансії військовослужбовців, які, зокрема, не пов'язані з участю в бойових діях та відповідають вимогам Міністерства оборони України. Вітаю вас, шановні мої підписники. Мною розроблено покрокову інструкцію, як отримати відстрочку за наявності підстав для неї. А саме, які потрібно подавати документи до ТЦК та СП, як правильно написати заяву та в які строки вона розглядається. Вітаю вас, шановні мої підписники. У Верховній Раді України підтримали законопроект про нульове розмитнення авто для УБД. Зокрема, кого стосуються дані пільги під нульове розмитнення авто? Для учасників бойових дій, для членів їхніх сімей першої лінії спорідненості, або якщо член сім'ї, близький родич загинув на війні під час виконання своїх службових обов'язків, та громадяни України, авто яких постраждали під час військової агресії Росії проти України. Для того, шановні мої підписники, як отримати витяг свідоцтва про народження, знаходячись за кордоном? Громадян України, який перебуває за кордоном, звертається до українського консульства в тій країні, в якій він перебуває, пише заяву про надання витягу свідоцтва про народження. В консульстві даний документ візують, потім він переправляється на територію України, реєструється в нотаріуса, можливо, в єдиному реєстрі, та направляється безпосередньо до органів ДРАЦУ для звірення документації. Вітаю вас, шановні мої підписники. Нещодавно Мар'яною Безуглою прокоментована ситуація, що подано ще один законопроект 10062 до Верховної Ради України та прийнятий він в першому читанні поки що. Зокрема, там обговорюється питання про електронний кабінет призовника, про сертифікат захисника та обмін інформацією. Вітаю вас, шановні мої підписники, на багаточисельні звернення громадян з приводу того, чи призивають з третьої
групу інвалідності. Офіційно заявляю, згідно чинного законодавства України, нікого не будуть зараз призивати з третьою групою інвалідності. Перша, друга, третя група інвалідності є недоторканими та не підлягають призову та підлягають звільненню від проходження військової служби. Для більш детальної консультації та інформації по даному питанню не тільки, звертайтесь в особисті повідомлення та підписуйтесь на мій профіль. Вітаю вас, шановні мої підписники. Мова сьогодні піде про одноразову грошову допомогу при пораненні. Як саме її отримати? Спочатку військовослужбовець, знаходячись на лікуванні, пише пояснення з приводу обставин поранення на командира військової частини за безпосереднім командуванням. Далі, коли розглядаються пояснення про обставини травми, військовослужбовцю видається довідка про обставини травми, та військовослужбовець пише рапорт про виплату йому одноразової грошової допомоги за обставинами за пораненням, а також на компенсацію за час перебування його на лікуванні в закладі охорони здоров'я.